Сьогодні це зафіксували. Я готовий сказати своє слово. В місті Києві мені особисто об'єднана опозиція Центрального коду пропонувала місце об'єднаного кандидата. Я не розумію, на якій підставі в Києві мені пропонують, я навіть скажу округ, Жовківсько-Яворівський, на якій підставі мені пропонують в Києві місце об'єднаного кандидата. Коли це питання вирішується тут, на минулому засіданні проходив процес, який задекларований і затверджений Львівським кодом. Безперечно, я заявляю це офіційно, що я відмовився від цієї пропозиції. От. І хочу сказати далі, що зараз те, що зараз відбувається, це процес просто неузгодження в Києві, де затверджують зараз об'єднаного кандидата чомусь від коду, наголошую, не від об'єднаної позиції, а затверджують від коду. І так само і стояло формулювання, що від коду саме. І тому завтра, я ще раз повторюю і не буду лінуватися це повторювати. Як було місяць тому, ми очікуємо тут, з Києва, спущених кандидатів. І тому наша робота, і це зараз не конфліктна ситуація, перепрошую, пам'ятаю, це не конфліктна ситуація, це нормальна робоча група, де на принциповому питанні людина, яка уповноважена приймати рішення, встає і виходить. Це означає затягування процесу, свідомо. Давайте називати речі своїми іменами. І це дуже важливий момент. Давайте, якщо є тут правило, якщо ми себе поважаємо, ми тут зібралися, ми мусимо себе поважати. Ми зібралися в Львівському коді для того, щоб ми напрацювали всі моменти, пройшли всі узгодження правильні. За всіма правилами, щоб громада Львівщини побачила, що ми всі разом працюємо, що в нас всіх разом є чіткі правила, то давайте, будь ласка, панове, дотримуватися. Якщо нам, кожного з нас, висмикують, когось ні, і вже там кажуть, ти будеш, ми тобі пропонуємо таким і таким, тобто без нас нас одружують, так це називається, то я вважаю, що це неправильно. І це називається деструктивність, а не те, що тут хтось, одна частина буде чи ні. Тут люди зібралися, які говорять, ми погоджуємося або не погоджуємося. Позиція на сьогоднішній день за Батьківщину не зрозуміла. Є позиція одна, людина на принциповому питанні, в даному випадку це Степан Кубів став і зник засідання, яке уповноважене це робити. Інакше, ніж димачами, це назвати не можуть. Це не є ніяке клеймо. Але як це назвати ще? Дмитре, а хто якраз уповноваженому від коду Київського вести з тобою такі розмови? Турчинов, Пашинський, Ясенюк називає прізвище по іменам.